Несповідане тіло прагне тиші від люття, щоб сприйняти себе несподібнено буднім. Серце тьохкає, точить і точить від луння, бо не знає ще свят і не хоче вже будня. Йдеш по зірваних днях, перегнутих тяжінням, і лякають сліди в порохах і у глині. Під тобою бруківка із вкрапленням сліз, над тобою чумацький, щось чекаючий віз.